Добрий вечір, ви дивитесь новини. Сьогодні п'ятниця, 6 листопада. І спочатку коротко основні теми випуску. Служба безпеки України затримала миколаївця, який воював на боці так званої ЛНР. Це підтвердили знайдені у помешканні бойовика посвідчення, вибухівка та інструкції. На Миколаївщині рідний син знущається над старенькою матір'ю. У бабусі численні побої, медики констатують ще й повне виснаження організму. Подробиці цієї жахливої історії – далі в випуску. Все для підростаючого покоління. За рахунок міського бюджету ремонтуються дитячі садочки. Відтепер маленьким миколаївцям і тепло, і затишно. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. Зведені дані щодо ситуації в зоні АТО на цей час. За минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув і не був поранений. Єдиним неспокійним районом у зоні АТО вчора були західні околиці Донецька. Бойовики систематично намагаються спровокувати українських військових на відкриття вогню і таким чином спричинити ескалацію конфлікту. І тим часом Служба безпеки України затримала 34-річного миколаївця, який від липня минулого року брав участь у бойових діях проти сил АТО. Поплічник так званої ЛНР та ДНР входив до складу терористичного групування. Співробітники Служби безпеки України затримали бойовика у Миколаєві. Після перебування на сході він повернувся додому у відпустку. Під час обшуку в квартирі силовики знайшли посвідчення члена терористичного групування, вибухівку та інструкції. Від самого свого перебування на сході України він був членом так званого управління гуманітарних операцій. Це така своєрідна структура, яка поєднувала в собі медіафункції, розвідувальні функції. В тому числі займалася однією з головних її завдань було питання дискредитації Збройних сил України. Ну, для того, щоб розуміти, про що йдеться, влаштовувались терористичні акти, скоїлося насилля над мирними громадянами. І все це робилося, скажімо, у формі Збройних сил України для того, аби дискредитувати наші збройні сили на сході України. Відкрите кримінальне провадження за статтею «Участь у діяльності терористичної організації». Бойовику оголошено про підозру, обирається запобіжний захід. З липня 2014 року він на території Донбасу окупованого. При цьому він перебував не лише в управлінні гуманітарних операцій, а так само в цілій низці бойових підрозділів і приймав безпосередню участь у бойових діях проти сил АТО. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві тривають передвиборчі перегони. Кандидати на посаду міського голови проводять численні зустрічі не тільки з потенційними соратниками, а й з виборцями. Проаналізувавши роботу штабів, можна зробити висновки, на яку частину електорату робить ставку той чи інший кандидат. Студенти декількох миколаївських вищих навчальних закладів вже мали змогу зустрітись з одним із кандидатів – Олександром Сінкевичем. Його гасло – зустріч у кожному ВНЗ Миколаєва. В Міжрегіональному інституті розвитку людини «Україна» кандидат здебільшого розраховував в якості слухачів на викладацький склад, але довелось виступати перед студентами. Тому одразу переорієнтував свою розповідь. Крім стислої біографії, Олександр Сінкевич дав кілька порад учасникам зустрічі як бізнесмен, адже всі вони у недалекому майбутньому будуватимуть власну справу. Щоб стати успішною людиною, вам потрібно запам'ятати деякі речі. По-перше, плануйте своє життя. Хоча в молитві «Отче наш» нам кажуть «хліб наш насущний дай нам на сей день», проте плануйте життя наперед. Не так, щоб прямо досконально, але плануйте його, ким ви хочете бути, де ви хочете стати. Візуалізуйте. Одним з чинників успішності, на думку Олександра Сінкевича, є сім'я. Своєю родиною він пишається. Радив студентам більше часу приділяти своїм близьким, навіть коли вони працюватимуть над важливими проектами. Корисні поради, а особливо відкритість під час розмови, імпонувала студентам. Сучасна молодь дуже зважає на таку щирість з боку політиків. Встреча понравилась, конечно, рассказал много о себе, что очень мало людей позволяет вообще рассказывать что-то о себе. Я считаю, что человек, который вышел со двора, если так можно сказать, вполне может изменить мир. Мир, не только наш город. Раньше я не слышала ничего об Олександрі Сінкевичі, а сейчас я проголосую. Я уверена. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Середини вересня в Миколаєві розпочала свою роботу комісія з питань перейменування вулиць, провулків, проспектів, площ, парків, скверів та інших споруд, які розташовані на території міста. Сьогодні на чергове засідання зібралися члени комісії. Втім, про що вони говорили, нашій знімальній групі дізнатись не вдалося. Адже спілкування відбувалося за закритими дверима. Склад комісії з питань перейменування вулиць вже затверджений. До неї війшли вчені, історики, мовознавці, краєзнавці, громадські діячі і посадові особи виконавчих органів міської ради. Комісія має право отримувати додаткові документи, які необхідні для повного і всебічного вивчення питання. Під час перейменування будуть враховуватись загальноміські інтереси, а також відповідати словотворчим, вимовним та стилістичним нормам сучасної української літературної мови. І далі вражаюча історія про сьогодення нинішніх пенсіонерів, яка не залишить байдужими жодного. На Миколаївщині літня жінка потерпає від знущань рідного сина. Численні синці, забої, порізи та повне виснаження організму. Допомогти та розібратись у ситуації спробувала і наша знімальна група. Їй всього лише 66 років. Чи могла Людмила Іванівна Руда подумати, що її рідний син забезпечить таку старість? Чоловік б'є, морить голодом та знущається з літньої жінки. Пропиває всю її пенсію. Ще з лютого Людмила Руда не встає з ліжка. Син зламав їй шийку стегнам. Першою на сполох почала бити прихожанка церкви. Жінка випадково потрапила до оселі Рудих, побачене шокувало. Это был ужас, это был диван полностью прогнутый, донизу, под ней экскременты были, она была в полуобморочном состоянии, и черви под ней ползали. Про те, що над жінкою знущається син, сусіди, кажуть, не знали. Сморід відчували та чули сварки, які лунають час від часу з квартири, але втручатись у справи чужої родини не хотіли. Син Людмили Іванівни Андрій часто перебуває в алкогольному сп'янінні. В тверезому стані поводиться вкрай агресивно. На камеру розповідає, що матір годує нормально та піклується про неї. Ви кушать готуєте? Так. Да. А що готуєте? Що попадеться? Макарони. Ну, зараз макарони, овсянка, масло сливочне, печенье. Сок, кефір. А що з ногою у мами? Там таке ух. Ну, ух, це у неї, видимо, попала моча і розпухла. Жінка боїться свого сина. Писати на нього заяву до міліції відмовилась. Лишень зауважує, його потрібно лікувати. Людмила Ивановна, да. По даному факту, который вы сказали, что с месяц назад он применял силу в отношении вас, вы готовы написать заявление? Либо же я приму от вас устное заявление по данному факту, по телесным повреждениям. Я не хочу. Ну что ж, вы будете терпеть такое? А он сам больной, его надо лечить. Он психопатия у него. У квартирі відсутні світло та вода. Дуже брудно, скрізь порожні пляшки, сміття, ганчір'я, засмальцовані меблі. Побачивши стан жінки, ми були шоковані, тож негайно викликали карету швидкої допомоги. У бабушки на лівій нижній кінечності рана гнойно-септична, яку потрібно обрабатувати і лікувати в відділенні. Бабушка обезвоження, видно, не доїдає. Плохі условия. Благодійна організація «Турбота про літніх в Україні» звернулася по допомогу до дільничого та журналістів, аби зарадити горю Людмили Іванівни. Фактично, руки у міліції та соціальної служби зв'язані. Бо щоб оформити жінку до притулку літніх людей, за правилами вона має бути самотньою. А щоб посадити до буцигарні сина, який знущається над матір'ю, потрібна її заява. Виходить, замкнуте коло. Поки що правоохоронці допитали свідків та громадських активістів. Мать відмовилась писати заявлення на сина, так як вона боїться, що його можуть закрити. Тобто, що це уголовна стаття, це уголовно наказуема. Вона відмовилась писати заявлення. В отношении гражданина Рудой Андрея составлен адміністративний протокол по статті 173 со значком 2 «Насилие в сім'ї». Це либо штраф, либо исправительные работы, либо же...
административный арест по решению суда. Данные материалы будут отправлены, направлены в админкомиссию. С ним будут проводиться коррекционные работы. Керівництво благодійного фонду і надалі намагатиметься опікуватись долею Людмили Рудої. У нее есть страх, но и в то же время она, скажите, вот как мать, она его пытается защищать. Вот это трагедия вообще нашего общества, понимаете? Когда доходит дело до того, чтобы принимать кардинальные меры, мама или родители не хотят писать заявление. Зараз Людмилу Іванівну госпіталізували. Вона перебуває на стаціонарному лікуванні у терапевтичному відділенні лікарні. Міліція намагається вплинути на сина жінки законними методами. Ми надалі будемо слідкувати за ситуацією у родині Рудих. Юлія Анісімова, Наталія Єчкалова, телевізійні новини Миколаївщини. Ось така жахлива історія про долю рідних людей. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. Субсидію на Миколаївщині до опалювального сезону оформило більше 125 тисяч громадян. Це в 8 разів більше, ніж минулого року. Ще 500 тисяч звернень знаходяться на розгляді соцпрацівників. Чи отримають всі бажаючі допомогу на відшкодування коштів за комунальні послуги? Про це розповіли нашим журналістам у департаменті соціального захисту населення. За новими правилами, оформлення субсидії в Україні проводиться за спрощеною системою. Ані довідок, ані свідоцтв від громадян не вимагають. Аби отримати таку послугу, потрібно лише звернутися до підрозділів Департаменту соціального захисту населення і надати декларацію за останнє півріччя та заяву. 125 тисяч жителів Миколаївщини зробили це ще до початку опалювального сезону. Але робота продовжується, і тим, хто звернувся по допомогу після 15 жовтня, також нараховують допомогу у повному обсязі. Всім цим людям на початку опалювального сезону автоматично було здійснено перерахунок субсидії без звернень громадян. І субсидії їхні вже складають інші розміри. Зараз завершується органами соціального захисту населення видача повідомлень всім цим людям під розпис. Обсяг субсидії на одну сім'ю під час опалювального сезону складатиме близько 2000 гривень. А влітку ця сума зменшиться. Проте така допомога все одно буде суттєвою, впевнені працівники Департаменту соціального захисту населення. Щоправда, є певні проблеми з оформленням субсидій для переселенців із окупованого Криму та Сходу України. Для того, щоб оформити субсидію, треба офіційно заключити договір на оренду житла з господарем, з власником житла. Відкрити особові рахунки в організаціях, тимчасові рахунки для призначення субсидій в організаціях надавачах послуг. На превеликий жаль, офіційно зареєстрованих договорів житла з господарями у нас немає. Але і цю проблему, впевнені представники департаменту, вдасться вирішити. Денис Іванов, Руслан Іванов, ТНН. У дошкільних навчальних закладах обласного центру продовжують відкривати додаткові групи після реконструкції. До свята «Золотої осені» подарунок у вигляді нових дитячих кімнат для маленьких вихованців підготували у Кульбакіному. Відтепер дитячий навчальний заклад номер 67 «Джерельце» може похизуватися не лише відремонтованими групами, але й оновленою музичною залою. У 2015 році бюджетом міста передбачили кошти на здійснення ремонту 14 групових приміщень у дитячих садочках Миколаєва. Це дає можливість додатково охопити дошкільними формами виховання 400 маленьких городян. Це стосується як закладів у віддалених мікрорайонах, так і безпосередньо у місті. У мікрорайоні Кульбакіне поки що відкрили одну групу, хоча прийняти дітей готові у двох. Це є і гаряча проточна вода, це і меблі для посудомийної кімнати, це і меблі для дітей, і м'який інвентар, і ліжка, і регулюємо столики і стільці, задля того, щоб можна було відповідно до росту дітей їх регулювати. Проблема була в тому, що у нас після анексії Криму прибула значна кількість вимушено переміщених осіб саме з території Криму, які знайшли собі притулок в мікрорайоні Кульбакіно і треба було влаштувати їх дітей.
Дошкільний навчальний заклад номер 130 у мікрорайоні Кульбаки не один. Його відвідують 228 вихованців, і потреба у розширенні стояла доволі гостро. Завдяки відкриттю оновленого групового приміщення вирішилась проблема перевантаження функціонуючих груп. Поступово просуватиметься і черга. У нас на черги зараз близько 50 дітей. Це ще маленькі дітки, які чекають свої черги, їм ще рости до 2 років. Це менше, ніж 2 роки дітям. Протягом року полагоджено дах, через який, власне, і порожньо було у дитячих кімнатах. Групи відремонтовано під ключ. Додатково їх укомплектували новим інвентарем. Звісно, для нашого мікрорайону, для нашого саду, це дуже велике спасибо, що у нас відкрились 2 нові групи, такі красиві. Очень красивое, даже я бы сказала. Все там новое. Освещение, очень много освещения. Как для детей и просторно, очень хорошо. Також міським бюджетом у поточному році передбачили кошти на ремонт і реконструкцію покрівель 27 дитячих садочків. Коштів витрачено було на реконструкцію покрівлі, на ремонт музичної зали і групового приміщення близько 1 мільйон гривень. Ситуація у дошкільному навчальному закладі номер 67 джерель – це дійсно потребувала негайного розв'язання. Через дах, який постійно протікав, серйозно постраждали 2 групи – другого поверху і музична зала. В квітні розпочалось відновлення. Групи ремонтували від спочатку до кінця, обновили стелі, підлоги, вікна замінили. І весь цей ремонт відбувався за кошти міської влади. Завдяки їм, управлінню освіти, ми маємо тепер таку затишну, уютну музичну залу і дах міцний, кріпкий над головою. Павло Москальов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. І гарна новина для пасажирів. Від учора в Миколаєві почали курсувати трамваї за новим маршрутом номер 10. Вони з'єднають між собою Широкобалку і мікрорайон Промзона. Відкриття нового трамвайного маршруту номер 10 погоджувалось спільно керівництвом комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» з профспілковим комітетом державного підприємства «Науково-виробничий комплекс газотурбобудування «Зоря-Машпроект». Поки що за даним маршрутом курсуватимуть 2 вагони чеського виробництва у тестовому режимі, які щойно прибули до Миколаєва. Ми пустимо їх в тестовому режимі для того, щоб зрозуміти пасажиропоток, наскільки потрібно, сколько нужно вагонов на этом маршруте, как пассажиры будут пользоваться им, насколько будет загруженный маршрут. Очень нужен маршрут, и которые идут на 7.15 и на 7:30 люди едут, и нужен этот маршрут. Или маршруты, которые тоже прямого с Херсонского не ходят, а нужно ехать или до автовокзала, или до космонавтов подниматься, до рассвета, и там снова садиться на маршрут. Очень нужен этот маршрут. А из промзоны много работает? Много, очень много. Взагалі парк електротранспорту продовжує поповнюватись. На підприємство вже прибули 21 тролейбусний вагон і 5 трамвайних. Повна комплектація, передбачена тендерною документацією, має завершитись протягом місяця. Павло Москальов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 6 листопада, у храмі Всіх святих відслужили заупокійну літургію з нагоди 10-ї річниці упокоєння отця Валентина Сехи. Про добрі справи священника пригадували рідні й близькі, духовенство, городяни, які брали участь у молитовному поминанні. 55 років свого життя отець Валентин Сеха присвятив пастирській діяльності. За цей період він охрестив 90 тисяч дітей і дорослих. Більше 20 тисяч миколаївців він провів в останню дорогу за православними канонами. За бездоганну духовну службу Валентин Данилович Сеха удостоєний усіх церковних нагород, у тому числі і митри – вищої нагороди для білого православного духовенства. Він пройшов шлях служіння від диякона до протоієрея. Завдяки комунікабельності та авторитету йому вдалося захищати інтереси церкви та вірян у радянських владних структурах. Це людина, з якого можна було брати приклад в його любові до церкви, його любові до прихожанам. І це був образець такої особливої духовності і любові до Бога. Людина, який любив служити, мав прекрасний голос. Нужно было поучиться. Он всегда аккуратный, всегда прекрасно на нем облачение. И самое главное, что его проповедь, она вдохновляла.
У 1950 році Валентин Цеха закінчив духовну семінарію. З того часу служив у Миколаєві. Спочатку в сані диякона в Симеоно-Агрипинінській церкві, а потім у церкві Святого Миколая на вулиці Фалеївській, у храмі Всіх Святих та в храмі Різдва Богородиці на вулиці Лягіна. Сучасникам отець Валентин запам'ятався як людина доброзичлива, скромна, ерудована. Він знав 7 іноземних мов, був талановитим музикантом, цікавим співрозмовником, майстром на всі руки. Серед прочан священник користувався великою любов'ю. Для багатьох він був духівником, якому довіряли найпотаємніше. До отця Валентина часто зверталися за порадою і благословенням у складних життєвих ситуаціях. 10 років пройшло, ніхто його не забув, і всі його пам'ятають. І хотілося б, звісно, написати книгу о ньому. Є такі, як би, мислі, і, значить, ми іщемо автора, хто це може зробити, збираємо матеріали. Помер отець Валентин у Миколаєві на 78-му році життя. Його поховано на старому міському некрополі поряд із храмом Усіх Святих, у якому він прослужив багато років. На могилі протоієрея Валентина Цехи встановлено мармуровий хрест, створений скульптором Іваном Булавицьким. Тетяна Бакоцька, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Третя всеукраїнська науково-практична конференція «Сучасний стан та тенденції розвитку туризму в Україні» відбулася в Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв. На конференцію були запрошені представники наукової спільноти Півдня України, чиновники Миколаївської, Херсонської областей та студенти вишів. Складна соціально-економічна ситуація в Україні призвела до зменшення кількості виїзних турів приблизно на 30%. Українці переглянули своє ставлення до подорожей і туризму. Натомість з'явився новий тренд – патріотичний туризм. І це стало основною метою та концепцією проведення конференції. Дослідження трансформаційних процесів у галузі туризму, які відбуваються в Україні, з акцентом на південні регіони, а саме Миколаївську, Одеську та Херсонську області. Конференція є носієм тільки позитивних емоцій. Ми нікого не звинувачуємо, ми нікому не пред'являємо жодних претензій. Ми з величезною повагою відносимося до всіх учасників в процесу, які створюють туристичний продукт. На цьогорічній конференції підбили підсумки туристичного сезону. 56 мільярдів гривень, які в попередні роки українські туристи вивозили за кордон, тепер частково залишаються в бюджеті країни. Цей факт, на думку організаторів, має стати потужним мотиватором для розвитку інфраструктури південних курортів. На даний момент популяризація туристичних маршрутів Миколаївщини є основним питанням для влади, наукової та туристичної спільноти. У рамках заходу були представлені проекти нових туристичних продуктів, які повністю або частково реалізовані і мають бути запущені в роботу вже наступного року. В Миколаївській області конкретизую, це буде у нас Кременівка-Веселіновський район, Кременівський страус, страусіна фірма. Буде її руководитель презентувати. Також у нас інтересні проекти Трикрати Актова, наша, так скажемо, наша українська Швейцарія, Мігея, Прінгульський парк, Тілігульський парк буде представлений. Миколаївська область має потужний природно-туристичний та історично-культурний потенціал, який складається із зон відпочинку Чорноморського узбережжя, об'єктів культурної спадщини, природних каньйонів та порогів Південного Бугу тощо. Саме це формує унікальний туристичний продукт Миколаївщини, який ми можемо показати туристам з інших регіонів і навіть країн. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. 9 листопада відзначатиметься Всеукраїнський день працівників культури і майстрів народного мистецтва. Напередодні свята урочисті заходи з цієї нагоди відбулись в приміщенні Жовтневої районної держадміністрації. В канун свята до участі в урочистостях були запрошені представники галузі культури Жовтневого району. Цей край посідає особливе місце в соціокультурному житті області саме завдяки справжнім ентузіастам своєї справи. На них покладена відповідальна і водночас почесна місія – духовно-естетичне виховання населення і примноження творчого потенціалу. У 2015 році у заклади культури сільської місцевості було виділено біля 20 штатних одиниць. Було створено Жовтневий районний організаційно-методичний центр. Наші учні початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів, учасники самодіяльності приймають участь у всіх обласних та всеукраїнських конкурсах, фестивалів і, до речі, займають призові місця.
У липні 2015 року було створено Жовтневий районний організаційно-методичний центр як альтернатива районному будинку культури, переданого в міську комунальну власність у травні цього року. Тут прагнуть до новацій в галузі культури сільської місцевості. Задача методичного центру – піднімати, розвивати і продовжувати ті традиції, які були заложені в сільській місцевості в сфері культури. Ми стараємося охватити всі сфери культури. Це і хореографія, і вокал, і хорове пення, і інструментальне мистецтво. Наша задача – не тільки зберегти, але і підвищити рівень виконавництва в сільській місцевості. Так цього року організовано новий фестиваль дитячо-юнацької творчості «Золотий паросток», де було представлено різноманітні жанри мистецтва. Я желаю вам високих польотів, м'яких посадок і незабуваємих польотів до просторі нашої непредсказуємої, яркої, творчої житті з праздником. У бурхливі часи сьогодення культура є своєрідним острівцем добра, поваги і щирості, які так необхідні людям. Представники творчих колективів вже неодноразово їздили до зони проведення АТО, аби своїми виступами розрадити бійців і підтримати їхній військовий дух. І Жовтневий район, він багатий по території, і він багатий на фольклорний жанр, на співочий жанр. Він багато років займав перші місця по хореографічному мистецтву, то я всім працівникам Жовтневого району бажаю саме головне – здоров'я, натхнення, успіхів і творчих злетів. Під час заходу відбулася урочиста церемонія нагородження кращих працівників галузі культури району. На їхню адресу пролунало багато теплих слів. Справжнім подарунком для них стало вітання від лауреатів міжнародних конкурсів і фестивалів, справжніх професіоналів, артистів обласної філармонії, солістів Олега Кейдіса і Дениса Місенчука, ансамблю народних інструментів «Візерунки». Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такі справи. Я бажаю вам лише гарних новин та добрих подій. Далі наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться у суботу. І я кажу вам до побачення.